Напередодні Різдва хочеться більше вірити у дива. Саме в цей час ми відчуваємо особливу, глибоку вдячність за присутність Спасителя у нашому житті. Святкувати Різдво потрібно. Навіть в найскрутніших обставинах, доводять священники. Сьогодні Україна знаходиться в війні. Сьогодні важкі обставини. І знаєте, я розмірковував, як можна святкувати Різдво під час таких важких обставин? Як може бути дійсно світле Різдво під час війни? І можливо хтось не знає, але Христос народився саме під час окупації. Ізраїльська земля була окупована римлянами. І Христос прийшов, знаходячись під ярмом окупантів. А ще цар, який захопив ту територію, він був справжнім тираном. Він був справжнім нелюдом, який ненавидів євреїв. Сьогодні щось подібне відбувається з нами. І коли ми чуємо слова ангелів, які сказали пастухам, це радість, яка буде всім людям, то ми маємо все одно під час війни святкувати Різдво. Тому що Різдво – це надія. Наперед різдвяні вітання церква «Блага Вість» разом зі Смілянським центром соціальних служб запросили на розважальну програму дітей, чиї батьки захищають Україну. У час Різдва справжні творяться дива. Та на сцені механіки світла влаштували феєричне шоу з елементами фізики. Апарат називається генератор Вандерграфа. Якого графа? Вандерграфа. Це космічний прилад, який генерує блискавички, подібні до тих, які генеруються на небесах. Візьмемо перший розрядик. Оп! Подивіться. Маленька блискавичка, але має цікаві здібності. Давайте проведемо досліди. Ви що ведете досліди наукові, так? Отже, що в мене в руках знаходиться? Правильно, всі знають, що це таке. Але ми зараз зробимо всього дещо цікаве. З цього паперу зробимо космічний. І змусимо його обертатись навколо осі генератору. Отже, дивимось. Оп! Ха. Подивіться, а? Чиста наука, ніякої магії. Не переживай. Оп! Енергія стабільна. Подивіться, схоже на сонечко чи ні? Щоб діти довго не засиджувались, навіть і на цікавому уроці космічний екіпаж влаштував їм розминки. Потанцювали, поекспериментували, але ж згадали, напередодні якого свята зібрались. Власне, Різдво – то народження маленького Ісуса. І волхви тоді принесли дари майбутньому царю царів. Тож разом з дітьми вже за допомогою хімії зробили золото, ладан і смирну. Так, перший подарунок то було золото. Кому потрібно золото? Як зробити золото в домашніх умовах? Домашніх умовах? Так. Це так. Дивіться уважно. Це мідний купорос. Бачите, да? Блакитного, немов небесного світу. А це звичайна сіра пластина, да? Бачите? Сіра. Сіра. Железяна. Да. І зараз почнеться перетворення. Не може бути. Так. От вже Ісусу подарували золото, да? О! Дивіться, який колір? Ой-ой! Вона пожовтіла, не мов золото! Дивіться! Другий подарунок, от мої помічники зараз допомагають, то був ладан. Ладан, він виглядає як звичайна смола, але ж дуже незвичайного дерева. Воно називається Босвелія священна. Священна? Третій подарунок дуже незвичайний, то смирна. Смирна? Взагалі її дарували родині, в якій хто-небудь помер. Вона так пахла, на що, щоб помер? А, щоб не воняло. Так, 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 так. І маленькому Ісусу подарували цей дуже незвичайний подарунок, тому що мудреці вони знали, що Ісус, він народився, щоби взяти всі гріхи людей на себе і померти на хресті. Христос ся рождає! Слава Богу!
Час розваг пробіг швидко, але по завершенню на хлопчиків і дівчаток ще чекали солодкі подарунки від Благої Вісті та фотосесія із улюбленими мультяшними персонажами. Загалом на святково розважальну різдвяну програму завітало 260 дітей військовослужбовців.